Великодній кошик, який допоміг зібрати робот, це реально. Хірург Сергій Мочайло писанки до свята створив на апараті Давінчі. Хірургічний робот наразі єдиний у Дніпропетровській області. Його спроєктували для проведення найскладніших операцій на відстані. Тепер Сергій довів, що хірургія – професія творча і від мистецтва за один крок. Я більше 20 років займаюся лапароскопічною хірургією. Когда-то на каком-то международном конгрессе в начале 2000-х я впервые увидел, как один из ведущих японских хирургов лапароскопических делал классическую японскую игрушку оригами, журавлика из маленького кусочка бумаги на роботе. Тогда я, конечно же, не думал, что когда-то тоже смогу оперировать на таком оборудовании, но идея эта была, конечно, очень интересная, у меня отложилось это в памяти. Цьогоріч Сергію випала нагода і самому розкрити власний творчий потенціал за допомогою техніки. Хірургічний робот Давінчі більше місяця допомагає медикам рятувати людське життя. Після 12 успішних роботизованих операцій технології НАСА застосували у сфері новій для робота, а для людей давній і традиційній. Більше були складності, може бути, в тому, що я ніколи не робив писанки, не розкрашував. Робот, звісно, дуже сильно допомагає в цьому. Очень хорошая визуализация, очень тонкие движения. Я специально пытался показать возможности роботической хирургии. Робот очень точно повторяет движение рук, движение пальцев хирурга. Он убирает мелкие дрожания. Неизбежно, если операция идет по 6-8 часов, у хирурга возникает усталость, может быть какое-то дрожание, тремор рук. Робот все це нівелірує, устраняє. Але техніка без людини – лише купа деталей, хоч і розумних. До розпису писанок та створення великодніх смаколиків долучилися колеги Сергія. Це була імпровізація, ми працювали командою, всі пропонували свої варіанти. Одна із докторів спекла маленьку пасочку спеціально для цього сюжету. Тож тепер у медичного робота, окрім основної функції лікувати тіло, з'явилася додаткова – зігрівати душу. Так розкриваються сучасні технології в руках талановитих людей, особливо напередодні свят. Олена Пічуріна, Тарас Іванов, новини 9 каналу.